So, Mr. Liu, what is the essence? What is the essence of your initiative, please? Thank you very much. In order to be sure to be understood by everybody, as I see very few people as headset will understand English, maybe I will switch to a language that nobody will understand. I will speak in French and I will be translated in Ukrainian now. So I will need assistance for that. Thank you, Lumina. Bien, je voudrais juste vous remercier de m'avoir invité à parler ici. Je voudrais, dans le contexte qui a été évoqué par l'orateur chinois et l'orateur précédent sur les innovations, je voudrais juste revenir à l'importance de quelque chose qui est basique et qui est clair pour tout le monde, mais qui paraît acquis, c'est-à-dire le sol et l'importance du sol et de la matière organique. Доброго дня всім. По-перше, я хочу подякувати за те, що мене запросили сюди. І в контексті того, що вже було сказано до мене, що сказав наш китайський колега і попередній спікер, от я, говорячи про інновації, про інноваційні технології в сільському господарстві, я хочу також затронути питання технологій, які стосуються базової речі в сільському господарстві, мається на увазі ґрунти. J'essaie de passer la... Voilà, juste pour vous expliquer en deux mots d'où vient l'initiative 4 pour 1000. L'initiative 4 pour 1000 vient d'un constat simple. Quelle serait la quantité de carbone qu'il nous faudrait stocker chaque année dans les sols pour pouvoir compenser les émissions dues aux activités humaines sur la planète? Et la proportion qui a été trouvée est de 0,4%, soit 4 pour 1000, d'où le nom de l'initiative. І я представляю ініціативу, яка називається 4 для 1000. Хочу вам лише пояснити в двох словах, звідки пішла така назва. Справа в тому, що в результаті розрахунків того, скільки нам потрібно щороку зберегти вуглецю у ґрунті для того, щоб компенсувати його виділення в атмосферу у вигляді вуглекислого газу, от вони показують, що це означає 0,4%, що власне складає 4 по відношенню до 1000. Pourquoi est-ce aussi important de stocker du carbone dans les sols? Tout simplement parce que notre atmosphère est déjà trop riche de gaz carbonique et donc ça permettrait de réduire le changement climatique. Ça permettrait aussi de retrouver une structure dans les sols et leur permettre de s'adapter au changement climatique pour notre agriculture et puis bien sûr de contribuer à améliorer la sécurité alimentaire mondiale. Чому потрібно утримувати і накопичувати вуглець у ґрунті? По-перше, наша атмосфера, вона вже і так багата на вуглекислий газ, насичена вуглецем, отже, якщо ми будемо скорочувати ці емісії, ми будемо сприяти боротьбі із глобальним потеплінням. По-друге, утримання вуглецю в ґрунті, воно сприяє покращенню його структури і родючості. От, що в свою чергу це буде по-третє сприятиме нашому внеску у забезпечення продовольчої безпеки. Au niveau des recherches et des innovations, nous avons besoin de ces aspects parce qu'aujourd'hui, la tendance mondiale est de dégrader le sol et d'aller dans la zone rouge de ce schéma, c'est-à-dire perdre de la matière organique. Ce qu'il faut maintenant, c'est travailler à améliorer la qualité des sols et leur vie et remonter sur la partie verte pour retrouver un équilibre, voire avec des innovations, arriver à dépasser et stocker encore plus de carbone dans nos sols. І тому на сьогоднішній день нам дійсно потрібні інноваційні технології, які б допомогли б нам повернути органічну речовину, яку щороку втрачаємо саме до цього світові тенденції, це до загальної деградації ґрунтів. І тут ви бачите на цьому малюнку саме показана та частина ґрунтів, яка деградована червоним кольором. Тому ми повинні працювати
працювати, щоб накопичувати вуглець, органічний вуглець в ґрунті, який дасть нам можливість перейти від цього червоного кольору до зеленого. Donc pour cela, nous avons besoin de la science, nous avons besoin des innovations des entreprises, et il faut travailler sur 3 secteurs, la partie scientifique, donc technologique, pratique, également au niveau des agriculteurs, avec les conseils, le développement de pratiques adaptées, et puis les gouvernements ont aussi une responsabilité, puisqu'il faut mettre en place un contexte général qui permet l'adoption de ces pratiques par les agriculteurs. І, звичайно, тому нам потрібні для цього і наукові, і інноваційні розробки. Тут ми повинні працювати з 3 секторами. Скажімо, перше – це наука і технології, інноваційні технології, які розробляються підприємствами, науковими установами. По-друге, це самі сільгоспвиробники, оскільки саме вони їх і мають запроваджувати на практиці. Ну і третє – це, звичайно, сільськогосподарська політика, це представники влади, тому що вони створюють той контекст, в якому ми всі працюємо. Oui, ok, ça ne marche pas, non. Ah, ok. Stocker du carbone dans les sols est quelque chose qui est facile à faire, entre guillemets, lorsqu'on a des bonnes pratiques. On a un certain nombre de techniques dont on sait qu'elles fonctionnent, comme la gestion de la fertilité des sols, la gestion de l'eau, un couvert végétal constant, une fertilisation biologique, l'utilisation de pâturage et la gestion holistique des pâturages, l'agroforesterie, l'agriculture de conservation. Les techniques existent, mais elles nécessitent d'être adaptées dans toutes les conditions agro-pédoclimatiques. На сьогоднішній день вже існує багато технік, які допомагають нам отримувати органічний вуглець у ґрунті. Це, наприклад, і інтегровані системи удобрення, водний менеджмент, використання органічних добрив, збереження зеленого покрову, техніки обробітки ґрунту, розвиток пасовищ, лісових насаджень, але всі ці техніки вони повинні бути покращені і адаптовані до певних ґрунтово-кліматичних умов. Les outils que nous avons besoin d'utiliser aujourd'hui sont dans ce qu'on appelle l'agroécologie. L'agroécologie est une vision particulière du développement agricole et consiste à s'inspirer de la nature pour développer nos systèmes de production agricole. Інструмент, який на сьогодні ми використовуємо, називається агроекологія. Він саме заключається в тому, що ми керуємося поняттями збереження довкілля, коли вирішуємо, яку саме техніку чи технологію сільськогосподарського виробництва застосовувати. Ça ne veut pas dire qu'on ne va pas revenir à des pratiques ancestrales, mais ça veut dire simplement tirer plus d'inspiration pour utiliser moins de produits phytosanitaires, moins d'engrais minéraux et retrouver plus de biodiversité et plus de matière organique au niveau des sols. Це не означає, що ми повністю відмовляємося, скажімо, від мінеральних добрив. Просто цей підхід він полягає в тому, щоб використовувати менше фітосанітарних продуктів, менше пестицидів і сприяти розвитку біорізноманіття. Donc aujourd'hui, nous sommes au niveau de l'agriculture conventionnelle. Nous voulons nous inspirer de systèmes naturels et la tendance que nous voulons développer, c'est l'agroécologie. Pour cela, il y a différentes techniques qui peuvent être mises en place. On sait que l'agriculture de conservation peut fonctionner, on sait que l'agriculture biologique peut fonctionner. D'autres types d'agriculture sont possibles. Et pourtant, on verra un modèle un peu plus naturel et stocker du carbone dans nos sols pour lutter contre les changements climatiques. Отже, на сьогодні сільськогосподарська практика – це є традиційна сільськогосподарська практика, але ми повинні черпати, скажімо, ідеї від самої природи. І тому застосовувати такі підходи, як консерваційне сільське господарство, органічне виробництво і мінімальний
розвиток ґрунту і розвиток лісів. L'initiative 4 pour 1000 est née à la COP21 à Paris, au moment où les chefs d'État de l'ensemble du monde se sont mis d'accord pour lutter contre le changement climatique. Et cette initiative comporte deux parties, une partie scientifique et une partie de plan d'action sur le terrain. Et elle ne se fera, cette deuxième partie, qu'avec l'aide des agriculteurs qui pourront changer leur système. Ініціатива 4/2000 народилася в Парижі під час екологічної конференції КОП-21. Всі учасники погодилися з тим висновком, що ми повинні працювати над збереженням наших ґрунтів. І вона має дві частини. Перша – це наукова частина, і інша – це частина практична. Тобто самі виробники, вони і мають запроваджувати всі ці ідеї на практиці. Les objectifs de l'agriculture sont simples, promouvoir la séquestration du carbone dans les sols pour améliorer la sécurité alimentaire, adapter l'agriculture et lutter contre le changement climatique, le tout dans le respect des objectifs de développement durable des Nations Unies. І цілі ініціативи 4/2000 є дуже прості. Це збільшення утримання вуглецю у ґрунті від вигляді органічної речовини для того, щоб сприяти забезпеченню продовольчої безпеки, адаптувати сільське господарство до кліматичних змін, боротися із глобальним потеплінням і все це, звичайно, дотримуючи принципів сталого розвитку. Ici, vous avez quelques-uns de nos principaux partenaires et membres en 2019, aussi bien des pays, des organisations internationales que des compagnies, des banques internationales, des ONG, des entreprises. Et je vous engage à venir nous visiter notre site pour en savoir plus. І тут ви бачите карту, на якій позначені країни, де є наші члени ініціативи, а також партнери. З ними можуть бути і наукові установи, і громадські організації, асоціації, банки, урядові установи. І я вас запрошую відвідати наш сайт для того, щоб дізнатися більше про цю ініціативу. Ça marche plus de nouveau. Voilà. Simplement, pour plus de renseignements, donc visitez notre site et je vous remercie pour votre attention. Ось тут адреса нашого сайту, і я вам дякую за увагу. Дякую, пане Юрію. У мене просто відразу до вас запитання, власне, як ця ініціатива зараз, пане Юрію, працює в Україні і які взагалі перспективи? Поки що Україна є партнером, колись, можливо, буде членом цієї організації. L'Ukraine est effectivement un partenaire, ça veut dire qu'elle a considéré les objectifs de l'initiative comme étant extrêmement importants et nous avons les partenaires qui se trouvent dans la pièce d'à côté et les instituts techniques de l'Académie des sciences agraires qui sont aussi partenaires. Pour devenir membre, c'est pas très compliqué, il suffit simplement de signer un nouveau texte qui reconnaît l'organisation la gouvernance de l'organisation. Mais je crois qu'au niveau des décideurs politiques et au niveau des acteurs du terrain, la prise de conscience de l'importance des sols en Ukraine et de leur santé, notamment les sols noirs, qui sont une richesse incomparable de l'Ukraine, a besoin d'être donc souligné et de veiller à cette santé pour l'avenir des générations. Так, ви праві, на сьогоднішній день Україна є партнером ініціативи 4/2000. Вона представлена тут кількома науково-дослідними інститутами, Академії аграрних наук, вони всі в залі зліва від нас ці інститути представлені. Це означає, що Україна визнала те, що ця ініціатива вона важлива і потрібно працювати над її втіленням. Стати членом дуже просто потрібно підписатися в документах, і власне різниця між партнером і членом. Член бере участь у прийнятті рішень у самій ініціативі. Але саме головне це те, що Україна
доєдналась до ініціативи, вона визнала її важливість і готова працювати для збереження чорноземів, які ґрунтів, власне, чорноземів, які є справжнім багатством України.